Добрий день, дорогі семикласники! Сьогодні відеоурок для вас проведе вчитель ліцею імені Романа Шухевича Павелко Анжеліка Володимирівна. Для кращого зворотного зв'язку пропоную вам підготувати ручку, олівець і розгорнути зошит. В процесі уроку записуйте відомості, аналізуйте свої помилки, і в результаті ви зможете отримати висновок про те, що потрібно ще повторити з даної теми. Для початку пригадаймо деякі відомості про вивчений раніше матеріал. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що відомості і відомості – це різні слова. Отож, аналізуємо для себе. В українській мові частин мови є 10. Розділ мовознавства, який вивчає частини мови – це морфологія. Із 10 частин мови – самостійних – 6, службових – 3, окремо від усіх – звичайно, вигук. Самостійні – це іменник, прикметник, числівник та їх замісник – займенник, дієслово та прислівник. Службові частини мови – це прийменник, сполучник та частка. Від самостійних вони відрізняються тим, що не мають лексичного значення, до них не поставиш запитання, ну і, звичайно, не виконують синтаксичної ролі в реченні. Сьогодні ми з вами поговоримо про прийменник – як засіб зв'язку слів у словосполученні, роль у мовленні, правильне написання та деякі особливості вживання прийменників в нашому мовленні. Для цього пропоную провести таке невеличке дослідження. Прослухайте текст. Чи, можливо, це не текст, на вашу думку? Чогось не вистачає? Дивна пора. В вікні стоїть ваза гілочками верби, ваза прозора, скляна, неї видно гілочки, які стоять в чистій, прозорій воді. А які в гілочках бруньки лапки? Дивовижно, вони пухнасті, так і хочеться погладити, доторкнутися них. Я впевнена, ви достатньо уважні та помітили, що саме прийменників не вистачає у цьому невеличкому тепер уже з відновленими словами тексті. Адже без них текст втрачає граматичні зв'язки між словами. І тому за змістом слова пов'язані, проте граматично щось у нас не виходить. Таким чином можемо зробити невеличкий висновок. Прийменник – незмінна службова частина мови, яка виражає відношення, залежність однієї самостійної частини мови від іншої. Найчастіше, звичайно, прийменники вживаються з іменниками, проте можуть також вживатися із числівниками чи займенниками. У реченні самостійно прийменники членами речення не виступають. Проте підкреслюються разом з тими словами, з якими утворюють правильну граматичну форму. Для прикладу візьмімо словосполучення «ходімо до школи». «Ходімо куди?» «До школи». Прийменник «до» утворює правильну граматичну форму з іменником родового відмінка «школи». Таким чином маємо «ходімо куди?» «До школи». Обставина місця. Прошу звернути вашу увагу на речення. Весна зіткала вчора гобелен в яскравому лузі з соковитих трав, із барвистих квітів, із гнучких верболозів. Якщо бути уважними, то бачимо, що прийменник тут відділений від іменника. Для прикладу, в лузі, з трав, із квітів, із верболозів. Між ними знаходиться прикметник. Така собі своєрідна окраса іменника в тексті. Тому, коли ми
засумнівались, де ж той прийменник, пропоную скористатись підказкою, яку використовували раніше. Просто викиньте його з тексту. Без нього виходить абсурд, нісенітниця. Адже саме граматичний зв'язок можемо відновити завдяки прийменнику. Залежно від того, які смислові зв'язки і відношення між словами в реченні виникають, прийменники виражають різні смислові відношення. Ну, можна поділити умовно їх на такі різновиди. Просторові – це місце або напрямок дії. Для прикладу – йди до школи. Часові – після уроків, днів за п'ять. Причинові – від радості чи з журби. Мети – підготувати, з якою метою – для фарбування. Допустові – незважаючи на погоду, означальні – зошит, який – для малювання, об'єктні – спілкування з другом. А зараз пропоную трішки змінити наш вид діяльності. Перейдімо до тестів. Пропоную в зошитах дати відповідь на запитання, наскільки ви були уважними перевірити себе. Так ось, перший тест – самостійно членом речення прийменник є завжди, не буває. Може бути залежно від своєї ролі в реченні чи залежно від місця в реченні. І другий тест. Прийменник є в кожному реченні, окрім. Пропоную звернути увагу на слово «окрім», бо ми часто помиляємось, саме неправильно прочитавши тест. Без праці не проживеш. Друзі пізнаються в біді, не гріє сонце на чужині. Як гукнеш, так і відгукнеться. Я думаю, ви справились з завданням. Перевіримо себе. Звичайно, самостійно членом речення прийменник ніколи не буває, а тільки разом із словом, якому слугує, утворюючи правильну граматичну форму. Наступний тест. Прийменник є в кожному реченні, окрім «так». Я думаю, ви молодці і обрали варіант «Г». Як гукнеш, так і відгукнеться. В першому реченні «без», в другому «в», третьому «на» і в четвертому реченні «немає прийменників». Є сполучники. Ще один тест, вірніше два. Виділіть рядок, у якому всі слова – прийменники. Ні, бо, тому що, але, біля, із-за, за те, однак, ой, не, чи, відповідно до, задля, згідно з, між, коло. І другий тест. Прийменник з іменником позначає мету дії в словосполученні. Пішли по ягоди, повзе по траві, побігли по стежці, їхали по шосе. Справились? Отож, правильні відповіді. Рядок, у якому всі слова прийменники, звичайно, «г» – задля, згідно з, між, коло. В кожному з інших варіантів були чи сполучники, чи частки, чи вигук, для прикладу, «ой». В другому тесті мета дії – пішли з якою метою, щоб назбирати ягід. Всі інші позначають неправильну відповідь. Чи знаєте ви, що прийменник – дуже давня частина мови? І взагалі, колись прийменник із префіксом, враховували до самостійних частин мови. Було це дуже давно, як кажуть дослідники, у 2 столітті до нашої ери. Тож і зараз ми у своїй мові можемо спостерігати, що більшість префіксів мають відповідники серед прийменників. Але ж яка між ними різниця? Префікс вживається у морфеміці, змінює лексичне значення слова, а прийменник виражає синтаксичну залежність слів, створює правильну граматичну форму. Отож, запропонуйте вихід із ситуації. Дописати – до письма, міжгір'я – між горами, безтурботний – без турбот, у ліс – у лісі.
Де ж префікси, а де прийменники і як правильно їх визначати? Я впевнена, ви знаєте відповідь. Якщо в колонці, в другій колонці, ми спробуємо поставити чи займенник, чи прикметник, ви відразу помітите, що, звичайно, там прийменник, і він може бути відділений від свого іменника чи іншого слова, з яким уживається. До свого письма, між високими горами, без великих турбот, у дрімучому лісі. Ну, тепер така собі своєрідна розвага, легенький тест на вашу спостережливість. Визначте, у якому рядку прийменники не можуть виступати в ролі префіксів, адже не завжди вони мають відповідники. На, над, від, по, у, з, поряд, біля, до, при, під. І другий тест. В, при, за, з, між, на, поміж, поряд, від, під і до. Вибачте, по. Отож, правильна відповідь, звичайно, в обох тестах обираємо варіант В. Поряд, біля, поміж, поряд не можуть в нашому мовленні виступати в ролі префіксів. Тож, звідки походить прийменник? Звичайно, групи за походженням прийменників можемо поділити на дві категорії. Непохідні, ну, їх походження встановити неможливо. У, в, над, під. Та похідні. Вони утворені шляхом переходу від інших частин мови. Ну, для прикладу, від кількох прийменників з під, понад, чи з інших частин мови, від іменників, прислівників. Ось тут ви можете бачити, від яких саме частин мови чи форм дієслівник, для прикладу, як дієприслівник, може походити прийменник. Прислівники – близько, вздовж, супереч, іменники – край, круг, іменниково-прийменникові форми, так звані в ім'я за винятком. Дієприслівники, як я вже казала, прислівник плюс прийменник. Зверніть увагу, відповідно до і згідно з, залежно від, потрібно правильно вживати ці відмінкові форми. Відповідно, маємо такі види прийменників забудовою. Прості, з одного слова, складні, якщо ми пишемо їх, ну, відповідно, через дефіс чи разом, об'єднавши декілька, та складені форми, які потрібно писати окремо. Для прикладу, відповідно до, згідно з. Виникає запитання, тож як правильно писати оті похідні прийменники? Спробуємо скористатись невеличкою табличкою. Разом ми пишемо ті прийменники, якщо вони утворені від прислівників, іменників або інших прийменників. Окремо, якщо вони утворені шляхом поєднання прислівника чи іменника з непохідними прийменниками, під час, за винятком, незалежно від. Ну і найпростіше правило, якщо ми утворили прийменник шляхом приєднання з, із, інших прийменників, пишемо через дефіс. З, із, пиши через дефіс. З-попід, з-над, з-поміж. Переключимо трішки нашу увагу і спробуємо виконати таке завдання. Скориставшись таблицею, виконайте, об'єднайте сполуки слів у три колонки, залежно від їх правопису. Разом, окремо, через дефіс. Ви пам'ятаєте правила. Я зараз прочитаю невиразно, щоб не відкривати таємниці, як вони пишуться, а ви подумайте і запишіть правильно. Заради миру, наперекір незгодам, із-за лісу, назустріч бурі, залежно від обставин, сперед носа, наприкінці відпустки, з-попід воріт, у напрямку до мене, під час бою, задля вас, з-поміж гілля. А зараз перевіримо себе. Разом, заради миру, наперекір незгодам, назустріч бурі, наприкінці відпустки, задля вас. Окремо, залежно від обставин. Бачите, залежно прислівник поєднання з непохідним прийменником «він», тому пишемо окремо. Ну, такі ж у напрямку до мене під час бою. І, як я казала, найлегше правило – з із через дефіс, із-за лісу, з-перед носа, з-попід воріт, з-поміж гілля.
позначте слова, які ви написали неправильно, пізніше опрацюйте, запишіть їх. І декілька тестів на закріплення. Усі прийменники написано правильно в рядку, відповідно до, щодо, задля, позаду, спосеред, окрім, під кінець, заради. У галузі за винятком, спід навпроти, назустріч, згідно з, супереч, поміж, незважаючи на, попри, споза, услід. Інше завдання схоже визначити, у якому рядку прийменники пишуться окремо. Навколо, на відміну від, споміж і знад, у справі, незважаючи на, з метою, згідно з, задля, попід, відповідно до, наперед, споза, всупереч, поблизу, незалежно від. Я думаю, ви зорієнтувалися і дали правильну відповідь. Отож, звичайно, усі прийменники написано правильно в рядку, у галузі, за винятком, спід, навпроти. І в рядку А, Б, Г і Д визначено, де були помилки. Ви можете проаналізувати для себе. Визначте, у якому рядку прийменники пишуться окремо, варіант Б. У справі, незважаючи на, з метою, згідно з. Якщо помилились, звірте правило і повторіть його, будь ласка. Ну, з правописом зрозуміло, але як нам бути, коли потрібно відрізнити отой прийменник від прислівника? Ну, чи, припустімо, від іменника, від якого він походить. Ну, для цього треба бути уважним і звернути увагу на лексичне значення, правильно і логічно поставивши питання до слів у реченні. Розгляньмо на прикладі тесту. Прийменник виділено в реченні. Ви бачите, що всі слова неподалік, назустріч, напередодні, навколо, поблизу могли б бути і прислівниками, і прийменниками. Якщо бути уважним і правильно поставивши запитання, визначаємо, що козаки копали що? Шанці, копали де, навколо чого інколи можна, бо конкретно навколо фортеці. Отже, це прийменник. У варіанті для прикладу Б місто зіймалося як назустріч, це прислівник. Сподіваюсь, усе зрозуміло. Тепер для себе знайдіть правильну дорогу, розподіліть прийменники та прислівники, поділивши їх на колонки. Дрова складали вздовж і впоперек підлоги. Машини під'їхали близько. Красиво навколо. Навколо школи – квітник. Дрова складали вздовж і впоперек. Машини стояли близько фабрики. Речення дуже схожі між собою. Проте прислівники залежать від дієслова. А прийменники, вони разом з іменником, до прикладу, також залежать від дієслова, але тільки разом. Звертаю вашу увагу. Порівняйте прислівники. Красиво є де навколо. Дрова складали як, у який спосіб? Вздовж і впоперек. Машини під'їхали як, у який спосіб? Близько. Квітник знаходиться де? Навколо школи. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Машини стояли де близько фабрики. Як правильно вживати відповідні прийменники? Чи є якісь правила? Адже це така малесенька, здавалось би, на перший погляд, неприглядна частина мови. Ну, ми можемо розуміти, що прийменник, і ви пам'ятаєте це з молодших класів, не вживається з називним і кличним відмінком. З усіма іншими, звичайно, може вживатися. Місцевий взагалі не може бути без прийменників, тоді як родовий є абсолютним рекордсменом. Адже коли ми маємо в мові біля 200 прийменників, то 150 товаришує з родовим відмінком. І пропоную тест. З уродним відмінком вживаються прийменники. Від, до, на, при, проти, над, під, за, попід, поміж, без, після, попри, через, ви, об, після, проти, крім. І інший, ну, дуже легесенький. У яких відмінниках, вибачте, у яких відмінках іменники завжди вживаються без прийменників. У місцевому й давальному, у знахідному й урудному, у називному й кличному, у родовому й знахідному.
І, звичайно, правильні відповіді з орудним відмінком вживаються над, ким, чим, під, за, попід, поміж, для прикладу, людьми. У яких відмінках іменників вживаються без прийменників, звичайно, у називному і кличному. Проте треба бути дуже обережним, дбаючи про культуру мовлення, бо прийменник «по» вимагає особливого ставлення до себе. Ми часто, калькуючи з російської, вживаємо його неправильно. Ну, а через це маємо таке традиційне завдання в тестах ЗНО. Пропоную таку невеличку схемку, за якою вам буде легше зорієнтуватися, як вживати прийменник «по». Для прикладу, із знахідним відмінком, якщо вказує на мету або межу дії. Із місцевим відмінком, якщо виражає місце, час, відношення до іншого предмета чи спосіб дії. І приклади. Піти з якою метою? По воду. Ходити по вулицях? Проте краще ходити вулицями. Не спати по ночах? Краще ночами. Різьба по дереву, черговий по школі, читати по складах. Зауважте, в інших випадках уживання прийменника «по» є помилковим і неможливим. Зосередьмо свою увагу, виконаймо декілька тестів. Помилково вжито прийменник у варіанті «заходьмо по двоє», «наказ по коледжу», «розпис по дереву», «сходіть по молоко», «надійшли по адресі». І інший «іти за Морозовим», «писати за зразком», «твір за картиною», «економіст за фахом», «за взаємною згодою». Переконана, ви обрали правильну відповідь. Помилково вжито «надійшли по адресі», адже правильно «надійшли на адресу». І іти за Морозовим також неправильно. У нас є мета – здобути, принести Морозиво. Отже, іти по Морозиво. Всі інші форми були правильними. Вживайте їх. Помилково вжито прийменник у варіанті «на думку науковців», «виступити на захист», «спілкуватись на англійській», «надіслати на адресу», «відгукнутися на запит». І інший трішки уважно зверніть увагу на завдання. Граматично правильно побудоване словосполучення. Змагання по настільному тенісу при сприянні міністерства. Звернутися по допомогу, пропустити із-за хвороби, розмовляє на англійській мові. Отож, відповідь. Помилково спілкуватися на англійській. Спілкуємося ми англійською. Правильно побудоване словосполучення. Звернутися по допомогу. З якою метою? Всі інші, ви бачите в дужках, правильний варіант, який потрібно в цьому випадку вживати. Культура мовлення. Так, як свідомі українці, ми завжди мусимо дбати про неї. Наша мова надзвичайно милозвучна. Ми раніше з вами вивчали теми чергування прийменника «у», «в», «з», «зі», «із». Оскільки для нас це дуже важливо не тільки для вивченої теорії, а й для того, щоб ми правильно могли скласти тести в форматі ЗНО, чи, припустімо, написати твір, у якому часто вживаємо «у», «в», не звертаючи уваги, чи правильно написали. А пізніше бачимо так багато помилок. Тому що в цьому є різниця. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що «у», припустімо, вживаємо між приголосними. На початку речення чи після розділового знака перед приголосним. Та коли наступні слова заважають нам вимовити його, тобто є буквосполучення «сви», «тви», «льви», «хви». Для цього, якщо, припустімо, виконавши ці тести, ви побачили, що помиляєтесь, повторіть, будь ласка, цю тему. У якому рядку допущений, пропущений прийменник «у»? Перед вами слова «стоїть», «цвіту», «зеленіє», «гаю». Зверніть увагу на ці сполуки. Слово «сполучення» поки що ще неправильні. І наступний, у якому рядку пропущений прийменник «у»? Я сподіваюсь, ви перечитали, проглянули їх і обрали правильну відповідь. Отож, у
у якому рядку пропущений прийменник «у». Звичайно, це варіант «в». У весняному лісі зайшов у вишняк свято у твоєму місті. У всіх інших випадках позначено. Для того, щоб вам легше зорієнтуватися, де цей прийменник ми не могли дозволити собі вживати. І в другому тесті варіант «а». Перебував у Ватикані, експонат у музеї наймиліше у світі. Знову ж, позначки червоним кольором, де вживаємо обов'язково прийменник «в», якщо дбаємо про чистоту свого мовлення. Отож, підсумуємо. Такою невеличкою схемкою ми можемо зорієнтуватися, що ми вивчили впродовж уроку. Прийменник забудовою поділяють на простий, складний та складений. Відповідно до цього, зрозуміло, маємо правила написання. За походженням маємо похідні, непохідні. Знову ж, зверніть увагу на написання похідних. І особливості вживання, тобто як правильно вживати відповідні прийменники у непрямих відмінках. Ну, для прикладу, з іменниками чи іншими частинами мови, за іменником чи слівником. До речі, ви можете вдома створити за бажанням якийсь свій креативний конспект і пізніше за ним повторювати пройдений матеріал. А зараз трішки розваги. Не тільки в звичному мовленні ми не обходимось без прийменників, а навіть і фразеологізми, ці сталі сполуки слів – вимагають від нас часто правильних прийменників. Отже, врятуй фразеологізм. Покласти руку – серце, покликом серця, проникати серце, серце воску, вражати серце, саме серце, відкритим серцем, відлягло серця, усього серця, за умиранням серця. Думаю, з задоволенням ти справився з таким завданням, відновивши фразеологізми. Спробуй вдома, якщо матимеш натхнення, об'єднати ці слова, ці фразеологізми і створити якийсь такий цікавенький твір на одну з обраних тем, або склади свою історію цікаву. Все одно ж без прийменників не справишся, правда ж? Не забудьте, що в житті ми теж редактори. Ось, для прикладу, продовжити табличку. Неправильні варіанти у вас по власній волі розглядати по закону, посібник по біології, по умові задачі, прийшов по справі, працювати по спеціальності, забути по неуважності, відправити по пошті. Якщо ви були уважні, ці варіанти у вас вже були. Відредагуй і запиши. Сподіваюсь, цей відеоурок для тебе був корисним і здобуті знання ти застосуєш на практиці. Всього доброго, до зустрічі!